великий горщик складається десь приблизно з 70 уламків невеликої і невеликої форми. Уламки горщика викопали під час розкопок льоху. Фахівець кераміки Іван Костенко розповідає, судячи з тонких стінок керамічного виробу, у ньому тримали сипучі харчові продукти. Його склеювання відбувається там, групи експонатів, збирається і потім так от монтується в цілісний. Блюдце на 40% складається з дороблених матеріалів. Була така знахідка, це 17 століття, маленьке блюдечко чи покришка. Вона була в цьому предметі десь приблизно 30-40% втрат. Фрагменти були склеєні, але повністю прочитується вся форма. Фрагменти блюдця дістались під час розкопок льоху. Від його верхньої частини до низу стін глибина розкопу складає 3,5 метри, говорить завідувач сектором археології Державного історико-культурного музею Межибіж Віктор В'єтров. Стоїмо на ділянці дослідження підземного об'єкту льоху, який, згідно інвентарям середини 18 століття, був розташований біля хати для приїжджих або офіцини, яка була поставлена справа від церкви. Ми бачимо ліцеву частину льоха, а з тої сторони східної там вже розташована вхідна група, сходинки і стіни, які доводили до льоху. Частково розкопана стіна, каже Віктор В'єтров, може бути частиною іншої споруди. Стіна, яка йде на схід, має висоту 3 метри, довжину поки виявлено 6 метрів. Ну і археологічний матеріал тут звичайний, а саме він відноситься до першої половини і середини 18 століття. Це уламки кераміки, кахлі і переважно монети, так звані баратінки, мілка, мідна монета. За словами Віктора В'єтрова, під цим розкопом знаходиться заселення Меджибожа часів Київської Русі. Стіна, яка йде на схід, вона поки що достатньо потужна, як для вхідної групи. Тому, можливо, це об'єкт або деяка частка об'єкта більш раннього часу. Наступного року об'єкти передадуть реставраторам. Загалом археологи дослідили 9% території Меджибіжської фортеці, говорить Віктор В'єтров. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.